Мене звати Родіон, я із Києва. На ці вихідні я був на святі святого покровителя Полтуска. Мені дуже сподобалось, особливо вразили польські групи. Дуже красивий город, дуже чистий город, приємні люди, дуже вежливий. Мені сподобалось камерний оркестр Закопавер. Приїжджайте навчатися в Польщу. Честь, мам на ім'я Максим, я з України, з Миколайова. Тут, направду, файне. Приїжджайте, учіться, не пожалієте.